Об числами, чому дорівнює 4 у мінус третьому степені. За означенням ми повинні основу замінити дробом, одиниця розділити на 4 з протилежним показником. А це дорівнює одиниця розділити, а 4 в кубі, 4 разів 4 – 16, 16 помножити на 4 дорівнює 64. Отже, 4 у мінус третьому степені дорівнює 1,64. Знайдемо значення 0,1 у мінус другому степені. 0,1 – це 1/10 у вигляді звичайного дробу у мінус другому степені. А от тепер увага! Щоб замінити додатнім показником, я повинна 1/10 записати у вигляді одиниця розділити на 1/10. А це значить одиницю помножити на 10/1. І це буде дорівнювати 10/1. Тобто обернений дріб до 1/10 буде 10/1 або 10. Тоді маємо 10, але показник уже буде числом протилежним до мінус 2. Отже, 10 у квадраті дорівнює 100. Щоб обчислити ось таке значення числового виразу, ми повинні основу перетворити у неправильний дріб. Маємо мінус, 2 на 1 множимо 2 та додаємо одиницю 3. Мінус 3 других у мінус четвертому дорівнює. А тепер скористаємося міркуваннями попереднього прикладу. Я повинна замінити мінус 4 показником протилежним, тобто 4. Для цього треба одиницю розділити на 3 других. Тобто це буде одиниця помножити на 2 третіх і буде дорівнювати 2 третім. Тобто маємо вираз 2 треті, але вже у четвертому степені. Від'ємне число у парному степені дає число додатнє. 2 в четвертому степені, 3 в четвертому степені – цей дріб дорівнює 2 в четвертому – це 16, 3 в четвертому – 81. 3 помножити на 3, помножити на 3, швидко обчислюється так. 3жди 3 – 9, 3жди 3 – 9. Отже, 9 помножити на 9 – це 81. А зараз обчислимо значення мінус 3 четвертих у мінус третьому. Дорівнює. Основу замінюємо оберненим дробом. Маємо мінус 4 третіх, але вже у показнику протилежне до 3, тобто 3. Дорівнює. Непарний степінь від'ємного числа є число від'ємне. Ставимо знак мінус. А тепер підносимо 4 до третього степеня. Це буде число 64. 3 в третьому степені – це число 27. Виділимо цілу частину. Це буде мінус 2 цілих, тому що 2 помножити на 27 буде 54. 10 – 27. Піднесемо до мінус третього степеня число мінус 0,2. Міркуємо. Мінус 0,2 у мінус третьому степені дорівнює мінус 10/2, але вже у третьому степені. Дорівнює. Мінус у непарному степені дає мінус. 10 розділити на 2 буде число 5. 5 у третьому степені дорівнює. 5 у кубі дорівнює 125, отже, відповідь – мінус 125.